Отже, ви приїхали в Україну. Ми знаємо ваш інтерес до підлітків, до теми підліткового життя, лекції, які ви читали щодо цього. І перше питання буде таке: як ви вважаєте, поняття батьківщина для підлітків, для молоді і поняття батьківщина для дорослих людей – це одне і те саме? Чи є якась різниця? C'est une question difficile parce que la question de la patrie n'est Це pas la складне même питання, pour tous les тому adultes. що поняття батьківщини не є І не однаковим pas la для même всіх pour tous les дорослих adolescents. і не є однаковим для всіх підлітків. La patrie, ça peut être Батьківщиною може бути le країна, pays, ça peut être le village dans lequel on est né, місцевість, де ми ça peut народились, être la langue мова. que l'on parle, чи батьківський дім. ça peut être sa maison familiale. Це Donc залежить ça va від того, dépendre de comment який le зміст sujet вкладає investit la суб'єкт patrie. у слово «батьківщина». La patrie, ça n'est pas une notion, Поняття батьківщини psychanalytique au sens не propre du належить terme. до царини C'est une психоаналізу. notion sociale Це скоріше соціальне et c'est une notion і politique. політичне явище. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день, чи може людина жити як громадянин світу, без туги за батьківщиною, традиціями, тобто цікавитись різними релігіями, культурою, не вибираючи для себе чогось одного? Зараз модно бути космополітом. Що ви про це думаєте? Alors ça, c'est un rêve. Це просто мрія. C'est un rêve parce que Це мрія, тому on що ne peut être можна бути громадянином citoyen чогось de quelque chose qu'opposé à des лише gens при qui seront des наявності étrangers. чужих. Il n'est pas possible qu'il n'y ait que Неможливо des gens мати qui soient людей comme moi. абсолютно схожих на мене. Ça, c'est un rêve. Це Un просто rêve мрія. de l'humanité. Мрія людства Il puisse y avoir жити le monde. об'єднаним Mais світом. pour qu'il y ait le monde, il faudrait qu'on trouve des martiens Але якщо б qui існував nous такий soient світ, étrangers, то нам потрібно contre мати lequel on марсіан, puisse s'unir. які б були для нас чужими, і проти Paul le яких disait déjà. ми могли б об'єднатися. Il est toujours possible d'unir un plus grand nombre de gens, Фрейд à вже condition говорив qu'on про en це. garde quelques-uns à l'extérieur pour en avoir Завжди pour être можливо des ennemis. об'єднати велику кількість людей за умови, що On ne хоча б peut pas хтось être лишиться tous назовні, semblables, щоб parce que стати si on їм était ворогом. tous citoyens de la même chose, on disparaîtrait. Неможливо on мати s'unirait plus абсолютну différence. схожість. Je ne pourrais Якби plus всі être були громадянами différent de чогось toi. одного, ми би просто зникли. Alors ça, c'est Ми б більше не pareil pour об'єднувалися les б за religions. ознаками несхожості. Les religions, elles s'opposent. Я б не відрізнявся від Il n'y вас. aura jamais de І те саме citoyenneté du стосується monde, релігій. sauf dans l'échange Релігії протиставлені одна одній. dans l'échange des marchandises. Неможливо бути громадянами Je цілого peux vendre світу, des marchandises крім à як у n'importe сфері qui. товарообігу. Mais ça ne veut pas dire être citoyen. Я можу продавати товар будь-кому, Économiquement, але c'est це не possible. означає бути громадянином. Mais certainement pas humainement parlant. В економічній Parce que площині pour être moi, це можливо, il faut que je sois différent de l'autre. але не в площині людської Donc il природи. faut quelqu'un qui ne soit pas comme moi. Щоб бути мною, я маю відрізнятися від іншого. Тож потрібен хтось, хто буде не такий, як я. Très fort Отже, питання aujourd'hui, космополітизму c'est провокує les серйозні effets qu'il y a avec наслідки, le Moyen-Orient які et ми l'islam, спостерігаємо на Середньому Сході і в qui Ісламі, refusent ce який не cosmopolitisme. приймає цей космополітизм. Mais on le voit avec les nationalismes en Europe, Але те ж саме відбувається і з voire націоналізмом les в Європі, nationalismes en Ukraine. зокрема і в Україні. Je veux bien être Якщо я citoyen захочу бути ukrainien, громадянином України, mais est-ce que je serai citoyen то я ukrainien маю бути européen ou проєвропейським citoyen чи ukrainien проросійським russe? українцем. Чи можете ви виділити якісь риси українців, які відрізняють їх від інших, від людей інших національностей, якщо ви, може, помітили щось у спілкуванні з ними особливе, і які риси їх вам? Est-ce que vous voulez que je cite des traits Ви хочете, щоб des я Tatars, перерахував риси татар, des козаків Cosaques, des Ukrainiens de чи західних l'Ouest? українців? Est-ce que il s'agit des mêmes Це будуть Ukrainiens? однакові українці? Est-ce que je dois parler des traits Чи я des маю говорити Russes про типові риси qui vivent en росіян, Ukraine depuis які très вже longtemps? давно живуть на Україні? Est-ce que je dois parler des traits des gens de la Чи, можливо, про Crimée? жителів Криму? Ou de ceux du Donbass? Чи людей з Донбасу? Vous voyez, je ne peux Як pas parler бачите, des traits я не des можу Ukrainiens. говорити про риси Je peux parler українців, de traits de gens que je можу rencontre en лише Ukraine. описати риси людей, яких я зустрічав в Україні.
Ce qui va faire, І, можливо, et c'est це peut-être une vraie питання question pour l'Ukraine. важливе для України. Ce qui a fait la France, Свого часу à un Францію moment donné, об'єднало зобов'язання c'est говорити l'obligation французькою усіх faite aux бретонців, Bretons, ельзаців aux Alsaciens, та басків. aux Basques, de parler français. Ça a fait une même langue. Це питання Ça єдиної date d'il n'y мови. a pas longtemps, ça date de la І fin це du трапилося не так 19e давно, siècle. лише наприкінці Et quand 19 j'étais століття. petit, mais encore aujourd'hui dans les У tas de моєму régions de дитинстві France, les gens і в parlent наш d'abord час le patois, у віддалених local, куточках l'alsacien, Франції le basque. люди і Avant de досі parler говорять спочатку français. на місцевому говорі vous êtes ельзасу dans les villages. чи басків, а вже потім французькою. Ça, c'est ce qui fait l'identité. Я маю на des gens. увазі сільську місцевість. Peut-être que la question, c'est est-ce qu'il y a Це une дає langue ідентифікацію людини. qui réunit tout le monde. Quand je viens ici à l'Institut, То, nous можливо, parlons треба задати pour la питання, majorité чи des існує pas мова, ukrainien. яка об'єднує усіх. Il y a des raisons. Коли Il y я a приїжджаю до certainement des raisons. інституту, Mais ми vous voyez говоримо bien que російською est-ce в que je vais більшості parler des випадків, traits а не russophones українською. ou des traits ukrainiens. C'est très très Так, difficile. причини cette є. question que vous me Завжди posez, існують причини. parce que l'Ukraine est un pays très То мені mélangé. говорити про риси російськомовних beaucoup de choses чи différentes. україномовних Même s'il a українців une origine très це дуже, ancienne, дуже par складне exemple, питання, dans l'orthodoxie, тому що Україна дуже avec змішана. Cyril et Méthode. Навіть маючи давнє коріння, Mais est-ce qu'on peut parler comme як ça de православ'я, il y Кирила a і un pays Мефодія, ukrainien? чи Est-ce можна qu'il y a говорити, déjà що une існує nation, українська une держава? communauté ukrainienne? Je ne sais Чи pas. вже створена нація і Je ne peux pas українське vous répondre. суспільство? Я не знаю. Як ви гадаєте, що заставляє людину залишатися у своїй країні, у своїй батьківщині, якщо для неї там немає підходящих умов розвитку, кар'єри, особистого розвитку? Чому люди не все ж таки не емігрують? Що таке патріотизм? Що примушує їх лишатися? Qu'est-ce qui oblige les gens à Що rester заставляє malheureux? людей лишатися нещасливими? Peut-être que dans le malheur, Згідно психоаналізу, comme on dit, нещастя comme dit це la спосіб psychanalyse, насолоджуватись, il y a une тобто façon de отримувати jouir, задоволення від c'est-à-dire болю, de prendre un який plaisir одночасно є qui nous fait насолодою. du mal, mais qui est un plaisir quand même. Hmm? Maintenant, est-ce І que чи c'est після en зміни changeant країни de pays людина стає щасливішою? qu'on va devenir heureux? Ça, le psychanalyste nous Психоаналітик répondra que non. відповість. Parce que Ні. quand on s'en va d'un pays, on Тому emmène що, переїжджаючи до іншої toutes ses країни, identifications, береш з toute son собою histoire avec lui, свої et l'immigration ідентифікації, ne rend jamais власну heureux. історію. Parce que ça n'empêche pas Імміграція d'avoir ніколи son не histoire. приносить щастя. Ça n'empêche pas Це не звільняє від d'avoir своєї à історії l'intérieur de soi ses і souffrances. внутрішніх страждань. Et c'est pas de partir Переїзд не зупиняє qui страждання. permet de changer Їх la зупиняє намагання souffrance. C'est de змінити transformer le світ, monde pour pouvoir щоб être стати heureux. щасливим. А як вам здається, чи може людина, яка емігрувала в іншу країну і прожила більшу частину життя чи багато років, вважати вже цю країну своєю батьківщиною? І що при цьому міняється у свідомості людини, якщо може? Стати частиною нової країни – таке завдання існувало з часів зародження людства. Людство розвивалося на загарбанні нових територій, переселеннях, імміграції. Ми всі в якомусь сенсі родом з Центральної Африки. І вже потім ми попрямували до Китаю, Європи і далі. Тож, звичайно, людина може пристосуватись. У Франції живуть французи родом з Італії, Польщі, а також євреї, які емігрували під час Другої світової війни. В Україні живуть росіяни, які відчувають себе українцями, справжніми українцями. Тож це не є проблемою. Звичайно, можна бути частиною іншої нації, бо Штати були створені саме на цьому принципі. В Штатах всі емігранти. Майже не лишилося корінного населення. Те саме і в Південній Америці. Тож не проблеми.
Donc ça ne veut rien dire. Вписатись в іншу країну – це Devenir означає, s'inscrire dans un pays, що я знайшов c'est місце, trouver un lieu де я можу бути quelque мною. part, je peux vivre moi. Vivre moi. А що означає слово батьківщина безпосередньо для вас, і як для психоаналітика, і так як просто для людини? Comme psychanalyste, Як je n'ai психоаналітик, pas de définition у мене de la немає patrie. визначення батьківщини, тому що Parce que la батьківщина patrie ne concerne не належить pas до la психоаналізу. psychanalyse. Єдиною батьківщиною, La seule яка може patrie que je фігурувати у pourrais dire pour психоаналізі, un psychanalyste, c'est là d'où це je те, viens. звідки я родом. Ma famille, mon histoire. Моя сім'я, моя історія. Hein? Mais en tant que homme, Але en як tant que людина, citoyen, громадянин, la patrie, c'est l'endroit батьківщина – це місце, où je sens де que я je відчуваю, peux що vivre можу жити, et que j'ai і маю envie de бажання défendre захищати її цінності, dans ses valeurs, dans un certain певні nombre de правила règles qui permettent de співіснування, vivre ensemble, dans un certain nombre певну de кількість соціальних fonctionnements інститутів. sociaux. Par exemple, pour Наприклад, для moi, ma мене patrie, c'est моя vraiment батьківщина la – це France. дійсно Франція. Pourquoi? Чому? Parce que j'aime cette idée Тому що я люблю ідею рівності, d'égalité, de solidarité qui солідарності. existe. J'aime cette idée Можливості d'un pays говорити où про je те, peux що dire хочу ce que сказати. j'ai envie de dire. Et un pays où І j'aurai країна, toujours де le я droit завжди de parler, матиму право на свободу sera слова, toujours pour moi une patrie. буде завжди для мене Et ça, батьківщиною. c'est, vous voyez, Але en це tant que лише у citoyen. ролі людини, en tant que homme de la cité, громадянина, homme dans la politique, homme dans la політика. vie. En tant que psychanalyste, Але як je n'ai pas психоаналітик de patrie. у мене Parce немає que l'inconscient батьківщини, n'a pas de patrie. Sauf peut-être тому le що у langage. несвідомого не може бути батьківщини.